Мої вітання всім глядачам каналу «Мстудіо». Це програма «Діалоги». Говоримо ми сьогодні про освіту. Гостя програми сьогодні Тетяна Шутко, засновниця приватної школи. Доброго дня. Добрий день. Дякую за те, що прийняли наше запрошення, адже тема дуже цікава. Насправді, в період карантину ми бачимо, що з освітою відбувається все, що не хочете. Ми чуємо багато відгуків від батьків. Ми самі маємо дітей і самі бачимо, як вони навчаються. Власне, питання освіти у сучасному світі і в цих умовах, які ми маємо. Що ви скажете? Ну, по-перше, взагалі, для чого потрібна освіта дитині, так? Тим більше, якщо ми будемо зараз говорити про приватні освіти, про приватні школи, про приватні альтернативні школи, що це таке, для чого воно потрібно? Ну, освіта – це є, скажімо, фундамент в подальшому житті дитини. Тобто, закладається основа для подальшого життя і розвитку, і праці дитинки. І це дуже важливо. І тому зараз батьки надзвичайно велику б'ють тривогу, що освіта їх не влаштовує, і все їх не влаштовує, і вони починають шукати різні методи навчання і додаткові уроки. Тобто, казалось би, все є, школа забезпечена, є навіть доски інтерактивні, і парти модульні, і все є. Чому дитина після школи йде на додаткові уроки? Чому йде дитина на додаткові уроки? Це дуже така цікава тема, чому вона йде? Значить, десь є якась прогавинка, що не може цю прогавинку держава закрити. І тому відкриваються приватні та або альтернативні школи. Тому що я вважаю, не може дитина в другому класі не любити школу. Вони всі такі чарівні маленькі дітки, йдуть в школу, в перший клас з радістю, з усмішками, вони чекають цього моменту. І що стається через рік? Або навіть є такі випадки, що вже через півроку каже мама, дитина не хоче йти в школу. Чому? Яка проблема? Але це є проблема, що дитина мала, не хоче йти в школу вчитися, але дитина хоче вчитися, підсвідомо в неї закладено інтерес до чогось цікавого. А тут ось така проблема. І потім батьки, звичайно, починають на додаткові, на гуртки, і зацікавити. Зараз вкладають дуже багато ресурсів і своїх сил, і коштів у розвиток дітей. Вони, звичайно, всі дуже молодці. Тепер сталася така ситуація, що батьки побачили, що все ж таки, яка велика роль вчителя. Тому що не можна дитині дати наушники і закачати інформацію через онлайн. Я сама проводжу уроки в онлайні. Це дуже важко. Це дуже важко, тому що треба тримати тих, наприклад, 5-6 діток, да, якщо я хочу провести зум-конференцію з ними, кожного запитати. Тим більше, дуже велика проблема в тому, що не всі мають якісний інтернет, не всі мають якісні гаджети. Це теж велика проблема. Ми не можемо так взяти і перейти на онлайн-освіту. Ми не забезпечені цим. Держава, ну ніхто не був готовий до цього такого шагу, скажімо. Пані Тетяно, я знаю, що ви вашу дитину з державної школи забрали, так? Чому ви обрали шлях приватного навчання і наскільки сертифікованими є приватні школи і всіма державними органами України? Значить, давайте будемо говорити, що таке взагалі приватна школа. Приватна школа є... Взагалі всі школи, державні, приватні, вони всі є державні, тому що вони мають мати атестат державного зразка. Вони мають відповідати всім нормам, які ставить освіта. Тобто вони можуть йти по програмі інтелекту України, вони можуть йти по програмі Шаєна, по програмі Савченко. Приватні школи вибирають собі любу програму або створюють самі програму вони повинні її ліцензувати. Вони мають мати ліцензію на цю освіту, щоб могли видавати атестат. І тому приватна школа відрізняється від таких загально-середніх шкіл тим, що там може навчатися менша кількість дітей. Там іде індивідуальний підхід до дитини. Ну, звичайно, в всіх школах є індивідуальний підхід до дитини, але це не вдається, тому що дуже важко працювати, особливо початкова ланка, там, де є 30 діток. Це неможливо, це неправильно. А ресурсів забезпечити це, поділити класи, додати вчителів, ну, нема в державі. Поки що це на стадії розробки, скажімо так. Я вірю в освіту, я сама вчилася при Радянському Союзі, я дуже зацікавлена в тому, щоб дитина мала старт сильний. Але я не хочу дитину після школи водити на додаткові заняття. Покажіть мені дитину, яка не ходить на англійську після школи.
Або покажіть мені дитину, яка не ходить на якісь гуртки. Чому це не є в школі? Чому мама має дитину водити на додаткові заняття, якщо школа забезпечує всім? Приватна школа – це є альтернатива державній школі, до якої ми звикли? Чи це інший варіант, інший шлях, інші можливості для розвитку? Це зовсім. Ви знаєте, є такий дуже гарний вираз, він мені дуже подобається. Коли держава не чує батьків, вони беруться творити паралельний світ в освіті. Маємо той випадок? Маємо той випадок, тому що я в першу чергу мама. Так, я зайнялася 3 роки центром розвитку дитини, і я свій центр, скажімо так, спрямувала в таку сильну освіту. Я набрала дуже гарні проекти, що англійська мова, що ментальна арифметика, що свідома освіта. Це є тренінги мотиваційно-психологічні з 1 по 11 клас. І я це можу проводити у своїй приватній школі. Плюс до всього, я можу забезпечити ті умови, які даються в державних школах Фінляндії. Тому що я їздила в Фінляндію спеціально подивитися, що це таке, як працює там ця освіта, як там навчаються дітки, який підхід до дітей і до батьків, і до взагалі до навчання. І я зрозуміла одне, що ми так ніколи не будемо робити, і ми не зможемо. Можемо це зробити в загальній державі. Тільки маленькі приватні школи можуть собі це дозволити, тому що це є свідомість батьків. Власне, про що мова, поділіться трошки більше, адже не кожен з наших батьків так має досвід, можливість вивчати досвід європейських країн. Власне, чим фінляндська школа, фінська школа, європейська відрізняється від української? Інше ставлення до дитини, інше ставлення до батьків, інше ставлення батьків і дітей до освіти. Угу. В чому секрет? Ну, по-перше, центром уваги є дитина. Перше. Зараз ми спілкувалися буквально 2 дні назад з однією із Фінляндії, жіночка, яка також займається освітою, вона і мама є. І така ситуація дуже цікава стосовно цього карантину, який є у всьому світі. Як вони перейшли до цієї системи і як легко вони перейшли? Значить, всім батькам написався лист від директора школи і червоним по білому було написано. Ну, я зараз говорю за початкову ланку. Шановні батьки, не забувайте гуляти з дитиною 2 рази на день. Не зайдіть в Zoom, не налаштуйте комп'ютер в такій-то годині, не зробіть завдання і скиньте мені до такого-то часу, а не забудьте погуляти з дітками, будь ласка, 2 рази на день. Про що це говорить? Вони зацікавлені в тому, щоб дитина була щаслива. Далі. Так як дітки всі дома, вони дали такий якби наказ, що вони можуть дітей повернути до школи, якщо не бажають дітей дома вчити. Вони мають право повернути дітей, тому що вони не зобов'язані вчити, вони не вчителі. Тобто такий наказ був даний, але ніхто дітей фінської школи не повернув. Тобто вони свідомі люди, до того ставляться дуже так, дуже правильно ставляться до цього. Ну, представте собі, що зараз нам вийде указ, що, шановні батьки, ви маєте право, звичайно, давати дітей, тому що ви не вчителі. Що в нас буде? У нас всі дадуть дітей до школи. Ви знаєте, дуже цікаву фразу ви сказали, і головне, щоб дитина була щаслива. Щаслива. Що включає в себе це поняття, щоб дитина була щаслива? Адже якщо вона освічена, однозначно, що вона щаслива. Якщо вона у безпеці, в комфорті, вона щаслива. Я зрозуміла. Значить, що таке приватна школа? Приватна школа – це не є гарне приміщення, це не є крута інтерактивна панель, це не є якісь там дуже круті меблі. Приватна школа, в моєму розумінні, це є атмосфера, це є повага до вчителя, це є радість дитини. Дитина має хотіти туди йти вчитися, дитина має бути щаслива. Ось це є приватна школа. Як ви це забезпечуєте у вашій приватній школі? Ми не називаємо назву, звичайно, щоб це не прозвучало як реклама, так, але нам цікаво, як журналістам, власне, як діють приватні школи. Дитина зранку приходить до школи, і далі що? Ну, справа в тому, що різні приватні школи, вони мають свої правила.
правила, не, ну, не закони, а правила. В них прописані правила, складається, звісно, договор з батьками. І якщо їхні цінності засновника школи співпадають із батьками, то вони дітей тоді, звичайно, налаштовують на навчання. Вони приходять, це може бути школа повного дня, це може бути школа вихідного дня. Це є пункти, які прописані у договорі кожної приватної школи. Кожна приватна школа унікальна. Ну, це залежить від того, яку ціль ставить собі організатор закладу. Яка ціль у мене? Здобути якісну освіту від закордонних партнерів. Чи, наприклад, забезпечити повне таке навчання і харчування діток, щоб взагалі батьки не мали до того доступу, ранком дитина прийшла, вечором дитину забрали. Кожного своє. Особисто я хочу, щоб дитина була, звісно, повний день з 9 до 6 години, щоб дитина могла правильно харчуватися 3 рази на день, щоб вона могла вчитися, щоб вона мала додаткові гуртки і, звичайно, щоб був результат. Тому що приватна школа – це результат. А він буде, тому що коли в класі 5-8 діток, і коли до кожного є підхід, чому дитина не розуміє, яка проблема, це буде якісно. В першу чергу. По-друге, це є креативність мислення вчителів. Вони мають зрозуміти, що нема неталановитих дітей, нема глупих дітей. Всі дітки дуже розумні, всі дітки дуже талановиті, але треба знайти час і захотіти ці таланти виявити в дитини. І тоді буде все на вищому рівні. Треба працювати. Це є співпраця. Співпраця мами, співпраця вчителя і дитинки. Це буде такий симбіоз, який дає дуже гарний результат в гарній атмосфері. Ми часто чуємо, що у школах звичайних, так, до яких ми звикли, головне – оцінки. Ну, не оцінки, скажімо так, але це і критерій, певно, так, за яким вимірюються знання дітей, їхній розвиток і так далі. У приватних школах як з цим справа? Є різні приватні школи, і я вже сказала, є різні правила. Є такі школи, де взагалі нема оцінювання. А в кінці року вони просто ті смайлики чи якісь сердечка переводять у 12-бальну систему, тому що вони зобов'язані оцінити. Да. Наприклад, я не збираюся вводити щоденники або ставити оцінки. У мене не та ціль. Я маю розвинути потенціал кожної дитини, навіть старшокласник, який прийде. Хоча от зараз повезе чисто тільки, от найбільше повезе першачкам. Тому що тут закладається основа, яка вже буде в 5-6 класі на вищому рівні. Ті дітки, які прийдуть в 5, 6, 8 клас, звісно, ми будемо дивитися, де прогавина, де підтягнути. Є такі школи, які беруть тільки розумних діток. Є такі школи, що вони беруть тільки розумних і роблять із них супергенів. Але я рахую, що всі діти розумні. І всі супергенії. І всі супергенії. Добре, пані Тетяно, я знаю, що серед ваших вихованців є призери дуже важливих міжнародних олімпіад. Так. Розкажіть так. Трошки про них, як вдалося, власне, досягти таких результатів, адже я так розумію, що прийшли до вас на навчання діти звичайні, так, які в результаті стали супервундеркіндами. Ну, от коли я зараз починаю там трошки робити своїм сайтом або там з Фейсбуку створювати, то я просто якби масштабіруюся, тому що, наприклад, я займаюся освітою 3 роки і так досить активно. Значить, це дітки звичайні, які прийшли до мене на навчання по ментальній арифметиці. До речі, ментальна арифметика у мене буде кожен день, і англійська буде кожен день, і угорська буде кожен день. Ну, це таке, скажімо, такі таємнички трошки відкриваю. І в нас проходять олімпіади по ментальній арифметиці. Вони проходять і на місцевому рівні, і на обласному, і на державному, міжнародному. І, звичайно, дітки приходять, тому що, по-перше, їм дуже цікаво, що це таке швидко рахувати. По-друге, бачать результат викладачі і батьки. А коли дитина біжить на гурток, мама задоволена. А ще коли є результат у школі, тоді вдвоє задоволена. І в нас проходять такі змагання. Хто краще рахує, хто сильніше рахує, в нас є мотивація, дітки стараються, їм подобається, що вони, будучи простими дітками в школі, вони отримують ось такі бали, да, на таких гуртках. Це є така, знаєте, трошки підтримка психологічна. Ти віриш, я вірю в дитину, ти в тебе получиться, ти молодець. Тобто це така пошагова така інструкція, як з дитинки зробити успішну людину. І потім дітки приходять на олімпіади. У нас було 2 роки назад
така державна олімпіада, де ми представляли трьох дітей із України на міжнародну. Це була наша така перша подія такого масштабу, що наші дітки з України поїхали вперше на міжнародну олімпіаду. І це було двоє дітей із Кривого Рога і один хлопчик з Мукачева. І вони принесли мені всі медалі, всі призери. Ви таку дуже цікаву річ сказали про те, що завжди треба дитину хвалити, мотивувати. Це основа? Ну, ви знаєте, для дітей так. Дуже важливо, дуже важливо. Тобто, аби в неї була хороша самооцінка, очевидно, це все закладено з дитинства, так, як ми звикли до цього? Ви знаєте, дитину треба привчати до того, щоб дитина любила школу, щоб дитина любила свою сім'ю, по-перше, любила школу, любила своє оточення, любила свою державу, мову, культуру, і тоді це буде основа сильної держави, тому що я не хочу їхати за кордон, я хочу жити тут, я люблю своє Закарпаття. Наше Закарпаття, це, знаєте, це ізюминка, це як вишенька на торті. Треба жити тільки тут і будувати тут сильну країну і сильних дітей. Я була в Фінляндії, я її сравнюю з нашими лісами, воно десь схоже. Я забула вам сказати дуже цікаву річ, мені дуже сподобалося, там чиста вода, надзвичайно чиста вода у Фінляндії. Настільки вона чиста, що Саудівська Аравія закупляє в них великі барелі води і везе, представте собі, Саудівська Аравія везе із Фінляндії воду. Це дуже круто. І я завжди згадую, що я пила з Фінляндії, от просто брала, відкривала кран і пила воду. Вона дуже смачна. Ну, я теж маю той колодязь, і в нас є багато таких джерел, дуже якісних, але вона унікальна. Тобто люди п'ють чисту воду, в них є чиста свідомість. Це дуже важливо. Дуже важливо, як дитинка буде харчуватися. Приватні школи забезпечують якісним харчуванням. Вони вибирають раціон для дитини. Що любить дитина, що не любить дитина. Чи підходить та їжа дитині. Ну чому вона має їсти те, що вона ніколи не їла? Ну чому робити от таку як толпу для всіх, коли ми хочемо робити особистість? Проявляти і робити м'які навички в дітей, виховувати не тверді, комунікативність, особистість, мати свою власну думку. Як це забезпечити в таких великих закладах, де багато кількість людей? І що цікаво, власне, як чиновники ставляться до таких ідей, до приватних шкіл, наскільки це все складно, легко дається, наскільки йдуть вам на зустріч ось таким людям, як ви, ініціативним, так, які бачать трошки інший варіант освіти? Ви розумієте, державна школа – це є невід'ємна частина від держави взагалі. Я десь виписала статистику, скільки державних шкіл є взагалі по Україні. І, значить, 1% державних шкіл в Україні, 10% задоволених батьків державною школою. От це така статистика на сьогоднішній день. 15,3% задоволених викладачів, їх повністю задовільняє робота в школі і все, що там проходить. І 8,8% задоволених директорів шкіл. Оце така статистика на сьогодні по школам. Як влада ставиться? Та дуже добре ставиться. Немає ніяких перешкод? Ні, абсолютно. Ну і, власне, ви назвали статистику теж досить цікаво. Я думаю, що багатьом це буде привід задуматися. Що скажете на кінець нашої розмови для учнів, для батьків, для директорів шкіл, так? У вас є певне своє бачення системи освіти нашої? Знаєте, в людини є такі дві негативні подруги, я їх називаю. Одна називається лінь, друга – депресія. А ще один друг такий є в людини, який дружить із нею постійно – це страх. Треба з цих таких негативних друзів відштовхуватися. Треба вірити у свій продукт, треба вірити в свою державу, треба вірити в свою роботу. Якщо вчилася людина на вчителя, то вона має... Зараз вчителі мають розв'язані руки, в них є маса всього цікавого, маса платформ, маса різних матеріалів. Треба хотіти робити і не треба себе шкодувати. Розумієте? Треба працювати, жити на повні груди, отримувати задоволення і робити себе щасливими. У Бога немає ніяких рук, тільки наші. І все буде добре. Дякую. Тож, говорили ми сьогодні про освіту, про трошки не таку освіту, до якої ми звикли. Тож, будьте щасливими і нехай все буде добре.